Кількість жертв нічної пожежі в Каліфорнії зросла до 86, ще понад 500 людей вважають зниклими безвісті. Тим часом, на думку видання The New York Times, трагедії можна було уникнути, якби місцева влада своєчасно повідомила жителів штату про лихо. Журналісти з'ясували, що шериф постраждалого округу вирішив скористатися системою телефонного оповіщення, а не загальним СМС-розсиланням. Позаяк боявся ширити паніку, однак мало до кого вдалося дозвонитися. Через це люди запізно дізналися про наступ стихії.